Наслідки кількаденної дощової негоди на Хустщині – це, як мінімум, підтоплення цілих гектарів сільськогосподарських угідь на околицях району. Коли місцеві водойми виходять зі своїх берегів, то подекуди на низині вода по полях просто лється рікою. Проблем додають засміченість та захаращеність річкових русел. Наразі ж до значних підтоплень у районі ще не дійшло. Проте за останню добу внаслідок інтенсивних опадів рівень води у хустських водоймах також значно підвищився. Ще у п'ятницю ніщо не віщувало біди. Погода погіршилася у ніч проти неділі. Наразі відомо, що у Хустському районі нараховується 11 найбільш уразливих місць. Там ситуація найбільш критична. Відтак, про надійність берегоукріплень тут мова не йде. Це Іза, нижче мосту, 560 метрів, Горінчево, Монастирець, Березо, фактично все русло річки Ріка, де є населені пункти. Також треба проводити берегоукріплення село Сокирниця, Путічок Байлово, 60 метрів. Також треба проводити Вишково. Але в цьому році не було фінансування, фактично роботи не проводилися. Люди звертаються до місцевої влади зі скаргами, адже їх топить систематично, найчастіше восени та навесні. Постійно звертаються, Липча дуже страждає, бо йде потічок прямо по центру і розмиває навіть, де люди живуть, хати, будинки. Я виїжджав і на місця у Липчу, виїжджав у Монастирець, є звернення від людей, але відсутність коштів. Тож реакція влади практично зведена до нуля. Причина – відсутність фінансування. Як наслідок, страждають як ті, що живуть по сусідству з річкою Ріка, так і ті, що межують з Тисою. У 2002 році всі дамби, які в нас були, всі були, можна так сказати, зруйновані. І коли є тепер якийсь такий невеличкий паводок, Тиса тече практично під селом. І останнє, яка є його здержуючий такий, можна так сказати, води є ще дамба, які в нас є там рибники, і от та дамба. Писали листи, щоб спустили кошти, щоб хоча б мітери ще укріпити ту дамбу, бо то є остання наша рубіж, можна так сказати. Коли ту дамбу вода переходить, йде на кладовище і, в принципі, походить чисто під межі села, під будинки. До слова, єдина державна програма Тиса, яка б мала забезпечити безпеку, не фінансується вже роками. Державна комплексна програма протипаводкового захисту населених пунктів у басейні річки Тиса, яка передбачає будівництво водозахисних дамб, не діє взагалі. Цього року проводилося берегоукріплення тільки в одному місці, це у селі Драгово, за рахунок їхнього сільського бюджету, плюс водгосп долучився, і фактично більше в цьому році ніде не проводилися роботи по берегоукріпленню. Ми своїми коштами, що були, своїм камінням, ще при колхозі лишилося камінь, ми то організували і ми зробили повністю десь метрів 30 укріплення дамби. Приблизно 20 тисяч, якщо взяти і каміння, і то, то біля 80 тисяч, що ми допомогли селом. А так на топливо помогла райдержадміністрація. Проте говорити, що Драгово захищене від паводків, зарано. За словами голови села, укріпити ще треба береги протяжністю 1,5 кілометра, аби ліквідувати проблемні ділянки. Відтак, висновок – Хустщина при інтенсивних опадах під загрозою.